Трудове рабство очима підлітків. Соціальні педагоги та практичні психологи підбили підсумки проекту «Запобігання торгівлі людьми та нелегальної міграції». Він стартував торік у червні. Упродовж кількох місяців фахівці проводили тренінгові заняття із старшокласниками та їхніми батьками у 14 школах Прикарпаття. Результати досліджень проблеми торгівлі людьми та міграції оприлюднили на підсумковій конференції. Питання стосувалося, наприклад, які переваги і недоліки виїзду за кордон. Ну, звичайно, всі зробили акцент на тому, що перевагою є це кращі умови, оплата праці, страхування, медицина. Недоліком виїзду за кордон великий відсоток, найбільший відсоток вказали на те, що є ризик потрапляння в торгівлю, стати жертвами торгівлі людьми. Соціологічні опитування завершилися місяць тому. Нині, припускають експерти, відсоток бажаючих виїхати за кордон збільшився. Така тенденція спостерігається зазвичай під час воєнних дій в державі, адже погіршується економічна ситуація. В американському посольстві кажуть, виїзду за кордон боятися не варто. Однак підходити до такого кроку треба виважено. Дуже грамотно, юридично грамотно підходити до того, щоб не відбирали паспорти, не закривали взагалі без можливості виходу і потрапляння на свободу, не позбавляли спілкування людей, бо відбирають мобільні телефони. От. Якщо такі речі є, якщо пропонують золоті гори, вже маєте замислитися, чи це правда так. Проблема трудової міграції на Прикарпатті має 200-річну історію, і запобігти даному явищу практично неможливо, стверджують психологи. Однак його можна попередити. Робити це варто шляхом спілкування та роботи з підлітками. Задля цього виробили спеціальну технологію. Діти в підлітковому віці однозначно ще достатньо довірливі. У них немає оцього соціального досвіду. І дорослих, як правило, в цьому віці однозначно не слухають. Коли ця інформація йде від однолітків, тоді ця інформація 90% засвоюється. І коли вони ці речі програвали і бачили, що вони інколи просто безсильні, ну, що вони не можуть розпізнати маніпулятора, що ними можна проманіпулювати, в цьому місці вони достатньо добре задумувалися. І думали, що ж потрібно ще буде робити, да, для того, щоб в майбутнього не попасти в ці тенети. В рамках проекту його учасники видали книжку коміксів для старшокласників, адже переконані, така візуалізація проблеми краще сприймається підлітками, аніж бесіди, і сприяє розвитку комунікативних здібностей та вмінню сказати ні. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.